Роботу підприємства «Вознесенська автотранс» не зупиняли 65 років – до карантину у 2020-му, розповідає директор Мурман Піпія. Ми не зупинялись ні на годину, тобто цілодобово працювали до 12-ї, потім підготовка до ранкових виїздів. З 4-ї ранку виїжджаємо. Не зупинялись ніколи. Міські перевезення у Вознесенську зупинились на місяць, приміські – майже на 2 місяці. На сьогодні пасажиропотік менше, ніж звичайно. Через карантинні обмеження, наповнюваність транспорту за кількістю місць для сидіння. У Вознесенську маршрутки та автобуси наповнені лише в одну сторону і під час так званої робочої перевозки. Мурман Піпія говорить, до карантину могли щомісяця купувати новий автобус. Зараз ледь вистачає на поточні потреби. Вистачає на поточні ремонти, запчастини, паливо і зарплата. Все. Якщо так і триватиме, ми не зможемо навіть оновити парк. Поліція приїжджає, маски перевіряють, стоячі пасажири. Одного разу наклали штраф 17 тисяч на водія. Бюджет Вознесенська через карантин втратив 10-ту частину доходу. Втім, поступово відновлюється, розповідає міський голова Віталій Луков. Не дивлячись на те, що Вознесенськ першим на Миколаївщині віднесли до помаранчевої зони, ситуація у місті не дуже відрізняється від інших міст, говорить міський голова. У мене є і питання і до тих, хто визначає ступінь помаранчевості чи кольору того чи іншого регіону. Я зробив невеличкий аналіз, і він показує, що відсоток захворень від кількості взятих проб в середньому в усіх містах області однаковий, близько 13-14%. Просто в Вознесенську взяли 800 проб, 800 аналізів, в інших містах там взяли 200-300. До переходу у помаранчеву зону були готові та навіть очікували, як наслідок послаблення карантину влітку, говорить головний лікар Вознесенської багатопрофільної лікарні Володимир Красьоха. У лікарні високі показники виявлення хворих із кола контактних людей. Закуплено апарати ШВЛ, обладнання із рідким киснем та виділено будівлю, у якій в разі необхідності розгорнуть ковідний шпиталь, розповідає головний лікар. Можливо, ми багато виявляємо, бо саме в нашій лікарні в цьому регіоні є ВІЛ-лабораторія, яка здатна робити ІФА-тести на коронавірус. І ми закуповуємо багато самі, і ОТГ навколо нас, і райони, які навколо нас, передали нам або кошти, або тест-системи. І ми щодня під 200 досліджень робимо, така наша пропускна здатність. Ми вже зробили там під 1000 ІФА-тестів, і маємо результати, вже з тих результатів з контактних ми вже там діємо далі. Лікарня і ми її встигли підготувати, нам часу вистачило, але це все відносно. До чого підготувати? Якщо до такого темпу, як зараз, так. Якщо буде внаслідок нашої безтолковості, загальної безтолковості, будуть сплески, не готові, бо ніхто не готовий. В амбулаторії працює 3 мобільні бригади, які виїжджають та на місці забирають матеріали для ПЛР та ІФА-досліджень. Первинна ланка працює і над попередженням захворюваності на коронавірус, говорить головна лікарка Вознесенського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Тетяна Дяченко. З настанням помаранчевої зони в нас відмінились планові обстеження, планова госпіталізація, лікування хворих, які лікуються амбулаторно планові. Ми приймаємо хворих з острою патологією, з невідкладною патологією і хворих з вірусними інфекціями, незалежно від того, які вони. Лікуємо їх як і вдома, так і в амбулаторних умовах. У місті працює ринок, кав'ярні та магазини. У школах тривають заняття. Люди стали більш обережніші, законопослушні, відповідальніші. А в чому це проявляється? Наприклад, в носінні маски, в дезінфекції. Не з'являється в громадських місцях, в місцях скупчення. Я, наприклад, зранку то ніде не йду, от мені треба було зняти пенсію. А після обіду, коли менше людей. Роботу зараз, роботою проблема. Роботу знайти, з роботою проблема. Раніше було важко, а зараз тим паче. Плюс ці маски ніхто не носить, вони взагалі не рятують. Все, що дозволено, працює. Що не дозволено,
не працює. Але в нас немає таких, як ми невелике місто, у нас трошки інший темп життя, у нас немає там приватних спортивних клубів чи чогось такого, що мало закрити. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.